На ефірному годиннику 12-та. Ви дивитесь новини на 7-му каналі. В студії для вас працює Іванна Герасимчук. Вітаю. Понад 4 тисячі немовлят народилися в Україні з початку війни з РФ. І майже 4 тисячі пар українців уклали шлюб. Позитивні новини опублікували сьогодні вранці на фейсбук-сторінці Міністерства юстиції України. Нагадаю, як ми вже розповідали раніше, 2 березня на Одещині одружилися поліцейський та журналістка, а ще співробітник ДСНС та донька рятувальника. Того ж дня нову сім'ю створили молодята нацгвардійці з Рівненщини. Крім того, з початку війни у бомбосховищах Херсона та укритті Києва на світ з'явились 2 хлопчика та 1 дівчинка. 30 трамваїв та 30 тролейбусів вийшли у неділю 6 березня на всі міські маршрути. Курсують вони з 7 ранку через те, що в Одесі продовжує діяти воєнний стан. Електротранспорт ходить до 17 години. Росія продовжує застосовувати заборонену зброю проти мирного населення. Україна планує забирати майно російських резидентів. Майже 200 смертей через обстріли на Харківщині. Весь світ стоїть за Україну. Люди з різних куточків планети виходять на мітинги. В Житомирі знищили бронетанковий завод. Генштаб розповів про оперативну ситуацію на фронті. Подробиці далі в сюжеті. Росія застосовує касетні бомби на Одещині. 4 березня ДСНС опублікувала відео, на якому видно залишки боєприпасу, що не розірвались. Ця касетна бомба призначена для ураження бронетехніки. Вона містить собі 268 суббоєприпасів. Наразі рятувальники знайшли 253 снаряди. Решта може перебувати на місці авіаудару та загрожувати мирним жителям. Глухівський кар'єр кварцитів планують націоналізувати на користь України. Це стало можливим завдяки рішенню Верховної Ради України про експропріацію майна, власниками якого є громадяни Росії. Зараз кар'єр належить російському олігарху Олегу Дерипаски. Держсекретар США Ентоні Блінкен опублікував відео про те, як люди зі всього світу підтримують Україну. Люди з синьо-жовтими прапорами закликають зупинити війну, надати більше допомоги нашій країні та закрити над нею небо задля безпеки українців. А це те, що залишилось від Житомирського бронетанкового заводу після бомбардування. Також окупанти завдали удару по приватному сектору, постраждали 40 домівок, є один загиблий. Внаслідок так званої денацифікації в Гостомелі палає житловий комплекс таунхаусів «Чеський двір». Наші військові збили вже 44 ворожих літаки та 48 гелікоптерів. Кількість знищених ворожих танків та ББМ вже сягає 1300 одиниць, автотранспорту – 447, знищених артилерійських систем – 109. Втрати особового складу армії РФ сягають 11 тисяч осіб. В Генштабі ЗСУ опублікували оперативну інформацію щодо агресії Росії. Збройними силами і підрозділами Сил безпеки та оборони України ведуться запеклі бої з утримання визначених рубежів. Противник, зазнаючи втрат, робить постійні спроби щодо ухилення від прямого вогневого контакту з нашими військами. Угруповання Сил оборони веде оборонну операцію у межах південної, східної та північної операційних зон з метою відбиття наступу ударних угруповань Збройних сил окупантів. Зазначимо, підрозділи оперативної групи російських військ у зоні безпеки самопроголошеної Придністровської Молдавської республіки перебувають у підвищеній ступені бойової готовності. Олександр Торута, 7-й канал. В Мукачево на заході України щодня приїжджають переселенці, що тікають від обстрілів. І тут же вони гуртуються, щоб плести маскувальні сітки для прикриття військової техніки від супротивника. Всі подробиці далі у сюжеті. Щойно стало відомо, що в Одесі оголосили повітряну тривогу, тож прямуйте усі до укриттів, аби вберегти себе. Віолета Каменцова – киянка. Вона прийшла сюди зі своїм 6-річним сином. Каже, тут почувається набагато легше. Відчуваю надію. І відчуваю, що нам треба відстояти себе, бо я не зможу жити в країні, яку вони хочуть зробити з нашої країни. Я не хочу не мати права вийти протестувати проти війни. Валентина – пенсіонерка із Мукачево. Їй 70 років. Сюди приходить не тільки, щоб відволіктися від тривожних думок, а й чимось допомогти. Ні, мені це плести в радість. Я тут відпочиваю ментально, духовно, а я трошки забуваюся за наші
за наші проблеми. Місцева мешканка Вікторія плете сітки разом із донькою Христиною. Я надіюся на мир, я надіюся на Божу милість. Я знаю, що все у нас буде добре. Головне вірити в те і допомагати один одному. Маємо вільний час. Прийдімо, не живім в страху. Тому що від нас цього і хочуть, щоб ми боялися, а ми не боїмося. Щоб військові не померли і щоб країна була захищена. У цьому центрі щодня отримують допомогу сотні біженців. Я хочу внести свій вклад в перемогу. Розумієте, воювати я не можу, я ще не повнолітній, але я можу допомагати. Як кажуть, наш лозунг зараз не можеш воювати, йти допомагати. Додамо, наразі плести сітки допомагають також і в інших містах нашої країни. Вадим Сєчин, 7 канал. Я нагадаю, хвилину тому стало відомо, що в Одесі оголосили повітряну тривогу, тож прямуйте до укриттів, аби вберегти себе та своїх рідних. Одесити ж продовжують працювати єдиним волонтерським фронтом, поки одні збирають у мішки пісок для укріплень, а другі – ліки, амуніцію та провізію, треті плетуть маскувальні сітки для військових. На площі Дерев'янка-1 у приміщенні видавництва «Чорномор'я» наразі перебуває моя колега Олена Іонова. Вона вже на прямому зв'язку. Олено, вітаю. Розкажи, чи багато людей сьогодні прийшли до видавництва? Доброго дня, студія. Зараз ми знаходимося в волонтерському центрі. Тут дуже багато людей. Я хочу показати, це неймовірна кількість. Їх тут сотні. Приходять як чоловіки, так і жінки, так і діти під патріотичну музику. Люди плетуть. Богдан, ви координатор цього штабу. Будь ласка, розкажіть про потреби, що необхідно, який настрій? Настрій просто фантастичний. Ми віримо в нашу перемогу. Ми не кликали сюди ні Путіна, ні війська. Нам не потрібен тут руський мір, щось таке. От. І ми точно знаємо, що наразі і ситуація в Одесі, і ситуація в області контрольована. Тому російський корабель може йти, ви самі розумієте, куди. От. Студія, ще хочу додати. Я дуже вдячна нашим одеситам. Це неймовірний народ. Я хочу ще раз показати, їх тут дуже багато. Це сотні людей, сотні. Я хотіла взяти ножиці, щоб порізати, допомогти. Мені не дали. Сказали, що немає лишніх ножиць. Я в захваті. Слава Україні, друзі! Хвилинку. Слава Україні! Смерть ворогам! Україна! Ще хочу сказати про потреби. Богдан, скажіть, будь ласка, що ще потрібно? Дивіться, нам потрібна сітка. Це дель, вона називається, 40 на 40 міліметрів клітинка. Також нам потрібна тканина болотяних кольорів. Це зелений, коричневий, ні в якому разі не можна. Чорний, синій, яскраві кольори теж не вітаються. Тому, будь ласка, якщо у вас є така можливість допомогти сіткою, допомогти матеріалами для сітки, навіть нести продовольство, бо ми організовуємо їжу для наших волонтерів, які тут цілий день займаються плетінням, то, будь ласка, приносьте це на видавництво «Чорномор'я», це площа Дерев'янка-1. От, якщо у вас є така можливість допомогти. Так, ви хочете ще щось додати? Так, да, я хочу сказати о том, что сейчас в городе у нас очень много запросов на определенную ткань, которая называется кордура. Мы шьем вот такие тактические жилеты для наших бойцов, для наших защитников. Поэтому я призываю всех, кто имеет какие-то контакты, нам очень-очень нужна эта ткань. Также мне хочется сказать несколько слов центрам волонтеров, которые ведут сейчас, курируют какие-то центры. Мы здесь, на Дерев'янка-1, ведем учет всех центров. Я прошу связаться с друг дружкой, связаться, чтобы мы точно и четко понимали наш план действий, как нам помочь нашей любимой Одессе. Дякую вам. Ну що, настрій патріотичний, людей дуже багато. Перемога за нами. Студія.
Дякую, Олено. Чекатимемо від тебе ще більше таких надихаючих новин. Я нагадаю, що волонтери збираються у видавництві «Чорномор'я». Це площа Дерев'янку-1. Потрібна тканина, сітки, а ще, очевидно, ножиці, аби допомагати волонтерам. Я